Ну да, я Роксі закрив, бо ти до неї пристаєш. А мені треба на роботу їхати. Чого ти грустиш? Ти ж охоронець, будеш сам по двору бігати, охороняти. Не хочеш самостійно? Хочеш зі мною на роботу? Хочеш поїхати на роботу? Там працювати треба? Та ні, там не треба працювати. Ми просто катаємося. Там зайшов, може щось там підписав, покрасувався і пішов. Працювати там не треба. То що, їдеш на роботу? Чи охороняти будинок будеш? Ти чо такий грустний? На ручки хочеш? За кермо? Ну давай на ручки. Поїхали, маленький. Що там? Охороняти треба? Хто там? Хтось йде? Де? Що? Пошли розбиратися, пошли. Там хтось підійшов, пошли. На, пошли. Охорону, пошли.